Виявляється, призер Кубка України з фітнесу Олексій Горішний, аби отримати перемогу на змаганнях, завжди тренується в одному і тому ж одязі. Може, це, звісно, глупо, але я вважаю, що вона приносить мені удачу. Якщо я одяг ту ж саму одежду, одні соревнования принесли в этой одежде мне успех, то на следующее соревнование это мне поможет. Чотириразовий чемпіон світу з фітнесу Максим Оробець також спортсмен забобонний. Навіть жартома не дозволяє собі думати про поразку. Він переконаний, це негативно впливає на його спортивну долю. Некоторые говорят, вот там, это шутя что-то, вот если мы проиграем, то все, там конец света, даже шутя. Для меня это очень серьезно, то есть ни в коем случае нельзя такого говорить, ни в шутку, ни всерьез, ни мимолетом, тем более думать об этом. Перед виїздом на змагання черкаські спортсмени проводять певні ритуали і вдома з рідними. Ми повинні, як завжди, сісти на дорожку. Ми всі сім'ї садимося і стоїмо, громко говоримо, раз, два, три, і всі разом на три піднімаємося. Так сказати, що ми зібралися, ми готові їхати на змагання. Максим Оробець говорить, на змагання й обов'язково повинні провести батьки. Завжди перед уходом теж цілуємося три рази, іменно три, не п'ять, не один. Традиційно перед початком змагань Максим про себе промовляє лише одне єдине слово. З Богом. Крім цього, Максим на період змагань обов'язково вимикає мобільний телефон. Ні в якому випадку до окончання соревновання, яких телефонних дзвінків, смс-ок, сообщень, поки соревновання закінчиться. Натомість дворазова чемпіонка світу з фітнесу Оксана Оробець не має ніяких спеціальних талісманів. Вона вірить лише у власні сили. Я верю в работу, то есть в тренировки, все, что ты сделал в зале, все, что ты выложился, ты получаешь на соревнованиях. Вболівальникам же здебільшого байдуже, користується спортсмен ритуалами чи ні. Головне, аби перемагав. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка, новини.